на основі ринкового механізму, що дає змогу отримати якісний контент з високим рівнем довіри. При цьому журналісти заробляють гроші. Активна аудиторія, надалі ми будемо називати їх інвестори, так заробляють гроші та мають можливість впливати на контент. А телеканали отримують якісний контент. Трейлер, куди можна зайти через Facebook чи реєстрацію, розміщено десятки відео у різних категоріях. Актуальні новини, мистецтво, таланти, спорт, подорожі і технології. Усі вони борються за право бути кращими. Це етап подачі авторами відеороликів. Наступна сторінка – власне інвестування. Ти обираєш уподобане відео, голосуєш за нього. Просто поповнюєш рахунок та насилаєш обрану суму у подобаному відео. Голосуєш грошима, а не лайками. Грошима, які надалі приноситимуть прибуток. Повір, лайки не мають такої переваги. Тепер проста математика. Загальна сума коштів, зібрана інвесторами усіх роликів, розподіляється наступним чином. 10% отримують автори, ще 10% йдуть на обслуговування системи. Решта розподіляється між інвесторами роликів-переможців. Але це ще не все. На додачу інвестори-переможці отримують додаткову винагороду від телеканалів, які транслюють переможні сюжети. Кожного тижня формується випуск, в якому є від 3 до 5 відеосюжетів. Інвестор інвестує в обраний матеріал $1 з метою отримати прибуток. Перемагає сюжет, який набирає найбільше інвестицій. 10% від кожного проінвестованого долара йде автору матеріалу, ще 10% – комісія платформи. 80% всього інвестиційного пула розподіляється між інвесторами, що вклали в сюжет переможців. Ми пропонуємо телеканал LAMP Content, який складається виключно з сюжетів переможців. Для українських телеканалів ця послуга безкоштовна. Взаємодія на нашій платформі журналістів та інвесторів позитивно впливає на якісний матеріал. Так, ми бачимо, що журналісти починають робити якісний матеріал, якісніший матеріал, коли вони бачать, що вони сорівнюються з іншими журналістами. Це структура, так сказати, наприклад, відео новин, це може бути політика, політики декілька буде людей, які хочуть висвітити цю політику, але ж лише один буде вибраний ринковим механізмом. Так, наприклад, наразі ми маємо всього дві категорії, це культура та тек, і ми для кожної категорії маємо такі дані, що, наприклад, для культури найбільш цікава це аудиторія 45-54 років, а категорія тек найбільш цікава аудиторія 25-35 років. Під час перестону ми отримали багато позитивних ідей, які можна впроваджувати. Ми їх зробили як експерименти. Тепер нам потрібно буде визначитися, які експерименти ми можемо робити, коли і вибір перспективними ніші. Бюджет і терміни. За наявних затрат у нас є фінансоване забезпечення на 9 місяців. 12 вересня, тобто через 3 місяці, ми плануємо виходити на Kickstarter, щоб там підняти якісь гроші, для того, щоб потім ми хочемо участвувати в англоязичних конференціях, і на наступних 6 місяців ми будемо шукати інвестиції за кордоном від 1 до 5 мільйонів. Ці інвестиції дадуть нам змогу розширити команду і прожити ще 12 місяців. І далі планів немає. Це так. Ментори! Жуй тебе, да. А что вы хотите, какую поддержку вам нужна, что вы хотите от нас? В Украине нам интересно проводить наше решение.
на телеканал, на... Что вам для этого нужно? Ну, вот у нас есть контент, нам нужно найти телеканал, который посмотрит на наш контент и скажет, он хороший, мы его можем показывать, и скажет, он хороший, но надо вот это поправить, мы это поправим, и они смогут это показывать. То есть вам не нужны деньги, вам нужны контакты с каналом? В Украине деньги мы не ищем. По сути, вам в качестве там, бонуса от, например, работы на этом хакатоне нужны комиты для того, чтобы получить доступ нормального нетворкинга с телеками и, соответственно, попробовать на профессионалах, а потом и, возможно, на аудитории этих каналов оценить, как эта штука может работать, если она имеет, например, там, телевизионную поддержку. Да. Я правильно понял? Да. Извините, я вмешался. Жюри, есть еще какие-то вот микро-вопросы, комментарии? У меня есть вопрос. На самом деле, ваше, что есть вот трайл, линч, да? Если вы даете, по-моему, 5 долларов, можно попробовать. Я просто еще помню, что я сейчас не успею никак посмотреть, тоже перед оценкой. Может, есть смысл поделиться каким-то линком уже сейчас, чтобы уже в живом режиме, да, действительно, и mail какой-то там, да, можно. Это на экране, и девчонка бегает, где резервки, и там все написано. Спасибо. Сразу по вот этой большой комментарии. Я поскольку от коллеги... Еще подтверждение от Фейсбука. Там, когда вот это делаешь, ты отправляешь Фейсбуку, и он должен подтвердить, что это не спам. Вот. Они просто подтвердят, и это появится на сайте. Отдельная кнопка, которую особо желает поделиться моим голосованием. Шаг. Да. Да. Тогда с определенным текстом это должно появиться в социальных сетях, и будет намного больше аудитория вас охватываться. Если вы откроете сейчас вот то, что там написано, я это самое, я тут уже зарегистрировался, проголосовал, откомментил, к комменту есть галка, ну этот самый чекбокс, типа опубликовать также на Фейсбуке, я этой штуки не выбрал, но тем не менее вот это, есть, да, это есть, то есть в данном случае, ну, вот я подопытный кролик, я так и написал. Да. Я написал «Підослідний кролик, тире я». Ну, Лика, можете ее поставить? Ура! Надо же объяснить, почему мы. Почему? Все. Дима, папа. Ну, а, да. Этой ночью. Хотели либо назвать, либо Джамала, либо Хакатон. Это странное имя для ребенка Хакатон. Для девочки Хакатон, Хакатон. Да. Хорошо, друзья, огромное спасибо. Поскольку меня попросили...